Вітаю, це Blade Brothers Knives і це коротеньке відео про футболки Гвер з принтами наших ножів, які намалював відомий дизайнер Сергій Снурник. Перша футболка присвячена ножу Ямато. Ось я в ній прямо зараз. Більше того, навіть сам ніж зараз зі мною. Ніж чудовий, з формою клинку американське танто, відмінний ніж і для побуту, і з потужним різом. Десь рік чи два тому я знімав на нього огляд, тести, в принципі, десь є на нашому каналі, подивіться. За основу принта взятий японський прапор, червоний диск сонця і зверху найяскравіша частина обладунку японських воїнів. Шолом з маскою Менгу, що захищала обличчя воїна від ураження стрілами. Японці такі маски дуже любили робити у вигляді різних почвар, птахів, звірів і всяке таке інше. Футболка Ворон присвячена цьому нашому ножу. Обігрує відомий скандинавський міф про бога Одіна, який віддав око за те, щоб напитися джерела мудрості. Але, звісно, це маячня, оскільки останні дослідження показали, що Одін віддав око за ніж Ворон від Blade Brothers Knives, зроблений зі сталі N690. Що ж, річ рідкісна, Одіна можна зрозуміти. Щодо футболки з ножем Помста, я хочу розповісти одну історію. Київ, початок березня 2014 року, щойно скінчився Майдан, Янукович зі своїми посіпаками втік. Але щось незрозуміле відбувається на сході країни та в Криму. І ось я розмовляю про всі ці події з одним іноземцем, який потім воював за нас і навіть був поранений. Врешті-решт наша розмова дійшла до можливої війни з Росією. І я спитав, ти дійсно вважаєш, що буде війна? Він відповів, що так, схоже на те, що все йде до цього. І я пам'ятаю, як зараз, навіть тоді я не повірив, що така війна можлива. Війна з країною, з якою, мабуть, половина мешканців Східної України має родинні зв'язки. Пізніше я і сам пішов на цю війну, був поранений і поки лежав у госпіталі, спроєктував ніж, що здатний пробивати елементи військового спорядження і завдавати тяжких поранень. Ну і назвав його відповідно. Сергій Снурник знав про цю історію і ось так алегорично зобразив нашого північно-східного сусіда і його сутність. Рука з ножем, яка відсікає голову підлому гаспіду, це алегоричне зображення Збройних сил України. Якщо у вас є знайомий воїн, подаруйте йому цю футболку, бо саме він здійснює справедливу відплату. Хай буде безпощадний крагам українського рейху. Ось такі у нас футболочки. Ці футболки я ношу вже місяці за два. Вони вже безліч разів пралися, але все одно мають чудовий вигляд. Як, в принципі, і інші футболки Гвер, бо Гвер – це якість. Я досить часто отримую від вас коментарі в пабліку Facebook, Instagram, на YouTube, в коментарях прохання зробити принт про ту чи іншу модель нашого ножа. Але ж, друзі, ці руки вміють лише битися на ножах. Принти малює Сергій Снурник. Ставте йому лайки, пишіть улесливі коментарі. І, можливо, тоді він відв'яже коня свого натхнення від стовба ледарства і щось намалює. Отже, чудові футболки Гвер, чудові ножі Blade Brothers Knives. Підтримуйте українського виробника. Як кажуть, свій до свого по своє. До нових зустрічей!